Якщо перша книга я написала про героїв Донецького аеропорту, значить, Дебальцево, Іловайського котла, то тут же герої представлені Світлодарської дуги, Мар'їнки, Одіївської промзони. Ну, тут в цій книзі наймолодші наші подоляни герої, яким по 18, по 20 років, там всі герої, які загинули, які не повернулися. Хлопчина з Новоучицького району, 19 років, Ілля Стецун. Ілля Павлов із Самчиків Старокостянтинського, 18 років. Олександр Доброшинський з Кам'янець-Подільського, 20 років. Дуже-дуже прикро, що такі молоді хлопчики, кращий цвіт України гине.